Найбільше обурених ситуацією з заробітною платою виявилося у лікарні імені «Ізвєстій». Тому сьогодні представники міської влади зустрілись з працівниками цієї медичної установи та відповіли на наболілі питання. Перш за все, виконуюча обов'язки міського голови Марина Філіпова пояснила ситуацію зарплатнею. Після акції протесту краснолуцьких медиків на останній сесії виконкому питання щодо їхньої зарплати обговорювалось на обласному рівні. Марина Вікторівна зустрілась з губернатором області Олександром Антіповим. Благодаря його вмешательству, я хочу сказати, що вопрос був рішен сразу по поступлению средств от ГП «Донбасс-Антрацит», потому что, сами понимаете, если бы в этом была виновата местная власть в создавшейся ситуации, то, наверное, никто бы нас в Луганске не принимал, не относился с пониманием к нашей проблеме и не занимался в ручном режиме руководством ГП «Донбасс-Антрацит». Після цієї зустрічі держпідприємство «Донбасс-Антрацит» перерахувало кошти, з яких медпрацівники міста отримають заробітну плату за червень. Гроші за липень медики, як і працівники усіх бюджетних організацій міста, побачать після виплати зарплати шахтарям за умови перерахування «Донбасс-Антрацитом» прибуткового податку з цих коштів. Медики висловили думку, що подібна ситуація може повторитись. Проте Марина Вікторівна заспокоїла їх, що ситуація контролюється. Вчора состоялось повторне совещання у губернатора після колегії з працівниками образування, на яку був теж приглашений наш генеральний директор. Йому поставлено строгое условие о недопущении каких-либо игр и передвижений по подоходному налогу. Отримавши відповідь на найгостріше питання, медики почали цікавитися рішенням інших проблем. Присутніх турбувала ситуація з бюджетом лікарні на цей рік, опалення медичної установи, зокрема побудова газової котельні. Також медики занепокоєні перебуванням у лікарні безпритульних, які у стані алкогольного сп'яніння поводять себе агресивно. Для їхнього утримання потрібне спеціальне приміщення або патрулювання установи працівниками міліції. Ще медиків обурює ситуація з благоустроєм прилеглих до території вулиць. Їх прибирають самі працівники замість мешканців приватного сектору. На низку цих та інших питань Марина Філіпова відповіла, що розрахунок бюджету здійснюється на державному рівні. І після рішення Верховної Ради про скорочення бюджету на цей рік довелось обмежити фінансування і на рівні Красного Луча. Також Марина Вікторівна зазначила, що ті питання, які залежать від лікарні як юридичної особи, повинні вирішуватися у самому закладі. Інші проблеми розглядатиме міська рада. Любое ваше рішення, воно знаходить підтримку. І, наскільки мені відомо, ми на сьогоднішній день не зарубили ні одного рішення, яке б касалось якоїсь програми, або відкриття чого-либо. Тому ваше пропозиція – наше виконання. Ще Марина Вікторівна закликала медиків до взаєморозуміння та співпраці, тому що тільки за таких умов можна буде долати труднощі, які виникають. Валентина Вовканич та Віталій Чурбаков. Новини Телекомпанія «Луч».